На годиннику 8:30 телевізійні новини Миколаївщини продовжують свою роботу. В студії працює Ольга Бережна. Вчора, 11 березня, виконуюча обов'язки міністра охорони здоров'я України Уляна Супрун несподівано завітала до Миколаєва, хоча її офіційний візит був запланований на 12 березня. Супрун приїхала без попередження. Відомо, що вона відвідала обласну дитячу інфекційну лікарню. Цю інформацію нам підтвердив речник обласного департаменту охорони здоров'я Юрій Багрянцев. Про висновки та наслідки цього візиту поки що нічого не відомо. І до інших подій. Києві-клуб, учасниками якого є діти воїнів АТО, діти-переселенці та діти загиблих у зоні проведення бойових дій батьків, започаткував новий проект, який називається «Парад професій». Окрім психологічної реабілітації, учасники клубу тепер мають змогу відвідувати презентації, які для них підготують фахівці з різних професій. 13-річна Марія – донька учасника антитерористичної операції. У дорослому житті мріє займатися IT-технологіями. Тож на презентацію прийшла, щоб більше дізнатись про майбутню професію. Це цікаво, тому що в майбутньому я хочу стати дизайнером, а це і фотошоп, і це все зв'язано з комп'ютером, і мені це дуже потрібно, щоб поступити куди-то. А ось 9-річний Ілля мріє стати, як його батько, військовим. Та без комп'ютера свого життя теж не уявляє. Тому попри те, що обрав іншу професію, хоче все ж таки розібратися, що це за IT-технології. Бо поки що не дуже це розуміє. Коли якусь нову технологію придумають, десь в тому. На заняття прийшло близько 20 дітей віком від 3 до 15 років. Попри юний вік, більшість з них вже на ти з комп'ютерами. Але здебільшого це захоплення різноманітними іграми. Організатори проєкту вирішили показати, що в цій сфері багато інших цікавих напрямків. Сама IT-сфера дуже велика, є багато направлень – дизайн, розробка сайтів, прикладне програмування, адміністрування і так далі. Як представник цієї самої сфери, постараюсь розказати їм доступним язиком, щоб діти заінтересувалися, зрозуміли, вирішили для себе, стоїть ли їм пробувати чи ні. Це перша презентація в рамках проєкту «Парад професій». Керівник клубу розповідає, планують провести декілька таких зустрічей. На них дітей познайомлять з цікавими сучасними спеціальностями. Наша сучасна дитина зацікавлена саме вибором професії і, незвичайно, їх не цікавить там врачі, якісь шиномонтажі, їм треба щось таке високе. Тому ми вирішили саме з цього проєкту і почати. На наступних зустрічах дітям розкажуть про професію фотокореспондента та роботу на телебаченні. Ольга Бережна, Юлія Кускова. Телевізійні новини Миколаївщини. 11 березня на базі спортивного комплексу «Надія» відбулись видовищні бої, а саме перший з України з «Кіокусін-2018». Це відбірковий турнір, переможці якого представлятимуть Україну на чемпіонаті Європи. Як відбувались змагання та хто приїхав до Миколаєва виборювати першість – дивіться далі. П'ятикласник Роман з Миколаєва вже 3 роки займається карате. На всеукраїнських змаганнях вперше. Проте хлопець впевнений в своїх силах. Я перше місце отримую і все. Мене ніхто не остановить. Не збирається поступатися суперникам і киянка Аліна Безолюк. У свої 13 дівчина – досвідчена спортсменка. На подібних змаганнях не вперше. Хизується, що їй підвласні тільки призові місця. Є і третє місце, є і вторе місце, є і перше місце. Останні змагання були перші місця. Не дуже складно, але не дуже легко було. Саме в Миколаєві дівчина вперше, але зі спортсменами нашої області вже добре знайома. Каже, що вони мають переваги у цьому турнірі, бо змагаються в рідному місті. Може, вони далі, чуть-чуть сильніше, тому що їхній город, їхній зал, їм якось удобніше. Але якщо постаратися, можна і виграти. Дуже багато сильних ребят, і Миколаїв, і Дніпропетровськ, і Полтава. Тут все залежить від настрою, знаєте, раз на раз не приходиться. На турнір з'їхались 366 спортсменів з 10 областей України. Учасники до змагань добре підготовлені, тому бої були запеклими та напруженими. Організатори зазначають, що провести змагання на гідному рівні, довго і ретельно готувалися. Вчора була мандатна комісія, було взвішування. Вчора, позавчора, тобто з п'ятниці ми взвішуємо, перевіряємо веса.
вот подготовка очень тяжелая. Мы есть, мы сила, и нас много. Переможці цього турніру представлятимуть Україну на чемпіонаті Європи, який відбудеться в Туреччині у квітні місяці. Ольга Бережна, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому ранковий блок телевізійних новин Миколаївщини завершено. Зустрінемось з вами вже по обіді о 13:30. Обов'язково дочекайтесь, новин буде набагато більше.